Протести сьогодні пройшли у Луганську. Цього разу під стінами облдержадміністрації проти смерті демократії в Україні. Так луганські журналісти та громадські активісти охарактеризували зміни в законі про судоустрій і статус суддів, ухвалені напередодні парламенту. Їх непокоїть, що тепер за журналістські розслідування і протести можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Мітингувальники впевнені, чиновники зловживатимуть владою і використовуватимуть закон для покарання невинних. Мы здесь оставим материалы, которые пишут луганские журналисты, и оставим здесь спички для того, чтобы так же, как в нацистской Германии, где действовали такие же законы, развязывавшие руки диктатору, губернатор, как представитель президента, мог собственноручно сжечь результаты нашего труда.